Сьогодні, 6 грудня, Збройні сили України святкують своє 25-річчя в умовах неоголошеної війни. День Збройних сил – не тільки привід для святкувань, але й можливість підбити деякі підсумки. В Центрі культури та довкілля з професійним святом слов'янських військовослужбовців вітали місцеві чиновники та творчі колективи міста. Це свято, яке може святкувати не лише чоловіче населення, але й, в принципі, все населення України, незалежно від статі, віку, інших ознак. Здається, Бісмарк колись сказав, хто шкодує грошей на власну армію, той буде годувати чужу. Здається, зараз наша країна перестала шкодувати гроші на власну армію. Здається, суспільство повернулося обличчям до своїх захисників. Дай Бог, щоб далі так було. І дай Боже усім нам, у тому числі військовим, миру і добра. На даний момент від Слов'янської військової частини несуть службу в різних частинах Збройних сил України біля 300 призивників. Якщо контрактники, це різна возрастна категорія. Якщо призивники, від 20 до 25. Люди йдуть. Не так, як хотілося б, але, тим не менше, потихонечку логіка міняється і люди звертаються до нас по поводу проходження служби по контракту. Перше, що хотів би пожелати, це міра. Наступил мир, что все учения наши проходили как учения. Потому что главнее мира нет ничего. Вот мира хочется пожелать всем и здоровья. Тоді буде все. Присутні вшанували пам'ять воїнів, загиблих під час бойових дій на сході країни, хвилиною мовчання. Військовослужбовців та медперсонал нагородили подяками і грамотами. Гурт «Білеє купола» привітав захисників авторською піснею «Україна – це родина».